В Гена власника ПВК Вагнер і його прес -службу. І от заява. Ну дещо вражає. А ПВК Вагнер 10, з 10 травня вийде із Бахмуту через нестачу боєприпасів і передасть позиції російським кадровим підрозділам. Ось така заява. Ну будемо аналізувати подібний вкид. Звісно, жодному слову Пригожина вірити вочевидь не треба, але аналізувати це. Аби розуміти, що ж стоїть за такими заявами, слід.